Накануне в Днепре попал в аварию замначальника областного управления нацполиции. Один человек погиб, двое ранены. Погибший – это водитель «Шевроле», который врезался в служебный БМВ полиции. Пострадавшие правоохранители, сейчас они в больнице. Происшествие зафиксировали камеры уличного наблюдения. На кадрах видно, как «Шевроле» превышает скорость, теряет управление и влетает на встречную полосу, где и сталкивается, собственно, с БМВ. Наш співробітник, заступник начальника головного управління національної поліції в Петровській області, їхав на роботу. Він знаходився відповідальним по управлінню за графіком. І на заокругленій ділянці дороги на вулиці Панаса Мирного сталося зіткнення його службового автомобіля та автомобіля «Шевроле Авео». Призначені ряд експертиз для того, щоб встановити, як саме рухались обидві автівки.